Вітаємо вас, шановні глядачі, в ефірі програма для української молоді «Контакт Next Generation». Мене звати Олександра Голик. Сьогодні пропонуємо вашій увазі розповідь Максима Скляренка про те, як можна гарно провести час з мистецтвом орігамі. Також побачимо цікаві і повчальні відеорозповідь про українських емігрантів, створене організацією «Уно Торонто» спеціально для молодших та юних глядачів. Більше інформації про це можна знайти на вебсайті UNF – kids.unftoronto.com. А спочатку пропонуємо вашій увазі інтерв'ю нашого продюсера Уляни Глинчак з директором суботньої школи «Уно Торонто Захід» про те, як школа перейшла на дистанційне навчання. Світова пандемія та карантин внесли суттєві зміни до шкільного навчального процесу. Дуже швидко всі навчальні заклади змушені були перейти у онлайн-режим навчання. І, власне, сьогодні ми розпочинаємо серію розповідей, як це навчання проходить у різних навчальних закладах. Зі мною на зв'язку є директор української суботньої школи «Уно Торонто Захід» пані Світлана Гетьман. Вітаємо, пані Світлано. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, як процес цей виглядав переходу у віртуальне навчання і з якими труднощами ви стикалися? Так, для рідної школи філії «Уно Торонто Захід», як, власне, і для багатьох шкіл у світовому просторі, постала та відчутна проблема, ще більш гостро вона виникла, як саме налаштувати дистанційне навчання. Із 28 березня наша школа вперше за майже 90 років свого існування запровадила онлайн-уроки. І вчителі старших класів для себе обрали веб-сервіс, який називається Google Classroom. Вже до 28 березня вони повинні були познайомитися і навчитися, як саме працювати з цією платформою, як подавати завдання, як контролювати хід виконання домашніх робіт, як оцінювати і повертати назад учневі на доопрацювання у разі потреби. Натомість наша початкова школа, починаючи від садочку включно до 7 класу, працюють сьогодні у системі Google Hangouts. Це та платформа, яка дозволяє зібрати два і більше учасників у системі відеоконференції. Бо ви знаєте, що для початкової школи, коли ми говоримо про наших наймолодших вихованців, отих непосидючих і активних діточок, зібрати, привернути їхню увагу до екрану комп'ютера – це є одне з непростих завдань. Але ми віримо, що нам вдається помалу реалізовувати і це завдання, і ми сподіваємося, що ближчим часом все ж таки ми почуємо від дітей оте безцінне «Я хочу вчитися в такій школі». Опишіть нам, будь ласка, як сьогодні виглядає суботній день в школі. Діти і вчителі йдуть на уроки, як, власне, і батьки, увімкнувши їхні комп'ютери. Говорячи про оті труднощі і виклики, з якими зіткнулися, напевно, всі школи світового простору, насамперед треба сказати, що нам не вдалося б реалізувати цей проект у такі короткі терміни без допомоги наших батьків. І ми звернулися з таким проханням саме до родичів наших учнів з метою пояснити їм, що таке навчання дистанційне дає їм дуже великі переваги в їх майбутньому, вже дорослому житті. Адже вміння брати такі знання, отримувати знання із відео онлайн-уроків, це є змога в майбутньому також для декотрих з них працювати на міжнародній компанії, які є віддалені і розташовані у цілому світі. І батьки радо відгукнулися, вони нам допомогли. Які були труднощі ще? Часами бракує нормальної якості інтернету і та відсутність живого все ж таки спілкування, вона дається в знаки. Бо діти, особливо початкова школа, вони хочуть чути вчителя, в них виникає безліч запитань і вони потребують відповіді. І тому наші вчителі намагаються так спланувати їхні уроки, щоб воно було максимально наближено до умов сьогодення, інтереси дітей, їхні уподобання,
їхні улюбленці, адже як ви подивитесь на фотографії, які в нашій мережі вже є на шкільній сторінці у Фейсбуці, на наших уроках присутні не лише батьки, учні, а також їхні домашні улюбленці – собаки, коти, кролі. Ми навчаємо всіх, і двері нашої школи радо відчинені для всіх. Ще про які недоліки можна сказати? Звичайно, повернімося тепер до старших класів. Ми повинні вважати на те, що при дистанційному навчанні втрачається самодисципліна у учня. Не всі діти можуть організувати свій навчальний процес. Так, як це було в школі, тепер, знаєте, діти виконують ті завдання в той час, коли зручно їм. І, звичайно, вчителі мусять з цим якось підлаштовуватися і давати раду. Пані Світлано, чи є якісь додаткові матеріали для вчителів, де вони би могли вчитися про ці нові технології і методику навчання онлайн? Так, безперечно. І ви знаєте, в цьому на допомогу вчителям у усієї земної кулі радою хоче приходять наші друзі. Світова координаційно-виховна освітня рада, що діє при СКУ, у тісній співпраці і взаємодії з Міжнародним інститутом освіти, культури і зв'язків з діаспорою, організовують і проводять цілу низку вебінарів, покликаних ознайомити вчителів із різними цікавими розробками і методиками викладання української мови у школах діаспори. І я можу вже тепер сказати з впевненістю, що і наші вчителі рідної школи філії УНО Торонто Захід залюбки долучаються до цих вебінарів і відзначають їх ефективність і надзвичайно якісний контент. Це дійсно дуже і дуже цікава нагода для обміну між вчителями усього світу, адже, знаєте, школа не вичерпується лише стінами і конкретної будови. Завжди цікаво знати, що діється не лише у сусідній школі, а й в інших країнах. Ми говоримо і про Аргентину, і про Францію, Італію, Англію, і Австралію. Тому такі вебінари, такі семінари є вкрай необхідними саме сьогодні в умовах пандемії. Незабаром ми всі будемо святкувати Всесвітній день вишиванки. Як ваша школа готується до цього свята? Ми вже мали розмову з вчителями і думаємо організувати щось на кшталт такого флешмобу, адже для дітей надзвичайно цікаво бачити себе в екрані, а ще й коли мова йде про вишиті сорочки. Це також може бути прекрасною нагодою провести урок з вивчення української культури, етнографії, які візерунки в дітей присутні і хто їм ту сорочку подарував, чи бабуся, чи мама сама вишивала, чи, можливо, вони самі долучали. Тому ми плануємо зробити таку серію віртуального, може, онлайн-уроку, де зберемо всіх наших дітей і в такий спосіб долучитися. Адже наша школа завжди активно бере участь і у флешмобах, і у фестивалях українських на Блурі, і у парадах вишиванки, які зазвичай проходили у травні. Як будуть виглядати екзамени матурантів цього року? Так, наші випускники 2020 року дуже ретельно і старанно готувалися до їхніх випускних іспитів. На жаль, реалії сьогодення вказують нам інші шляхи, як ми можемо це провести. І тому навіть вас ми запрошуємо 9 травня долучитися до нашого онлайн-уроку із захисту проєктів матурантів з історії та культури. Адже наші діти, починаючи вже з вересня-жовтня минулого року, старанно працювали над їхніми роботами, шукали матеріали, робили невеличкі дослідження, і вчителі були з ними постійно у контакті. І, звичайно, не хотілося б знати, щоб ця робота для дітей пройшла марною. Тому вже в цю суботу ми плануємо дітей послухати, оцінити їхні роботи. Вже навіть сьогодні вчителі, які мають доступ до Google класів, мають нагоду переглядати ці проекти, коментувати їх і оцінювати. Все ж таки, будемо надіятися, що у вересні вже діти повернуться до шкіл і за свої робочі парти. Які у вас цікаві плани, можливо, є для наступний шкільний рік?
За тісної співпраці із нашою філією УНО Торонто Захід, зокрема, робота, активна робота, яка ведеться зараз членами шкільного комітету, ми говоримо саме сьогодні, у ці дні, про можливий, надзвичайно цікавий, на наш погляд, проект майбутнього для нашої школи, таке буде робитися вперше, про так звані відео-майстер-класи для учнів нашої школи. Адже надзвичайно цікаво, щоб діти навчилися самі робити відео, самі його монтувати, і в цьому нам допоможуть професіонали із студії «Контакт». Тому ми з нетерпінням також чекаємо на звичайний режим школи, коли ми зможемо всі повернутися і зустрітися вже, і проводити такі цікаві уроки. Наразі проект перебуває у зародковому стані, тому що для цього потрібні, знаєте, і ресурси, і технічне обладнання, але члени філії, управи філії УНО Торонто Захід старанно над цим працюють. Дуже дякую, пані Світлана, за розмову. Щиро вам дякую за запрошення. Це була розмова із директором суботньої школи УНО Торонто Захід пані Світланою Гетьман про те, як школа зараз працює у віртуальному режимі. А ми повернемося до нашої програми після реклами. Сьогодні пропонуємо вашій увазі розповідь Максима Скляренка про те, як можна гарно провести час з мистецтвом орігамі. Привіт! Я називаюся Максим. Вітаю вас на Максим's Corner. Я надіюся, що ви всі вдома здорові. Що ви любите робити вдома? Я люблю займатися з орігамі. Попробуємо! Сьогодні попробуємо зробити балончика. Перше, вибріть собі папірчик, що ви любите. Він мусить бути цілком квадратовий. Наступного тижня.
побачимо цікавий і повчальний відеорозповідь про українських емігрантів, створений організацією «Уно Торонто» спеціально для молодших та юних глядачів. Hi, and welcome to UNF Kids. My name is Anastasia, and if you're just joining us, I sent our viewers last week on a very bold quest. Their mission was to discover whether the symbols of deliciousness of our proud Ukrainian heritage are rightfully called vareniki or pirohi. To settle this debate, I sent over 300 kids to go ask their parents about how their family arrived in Canada, and whether they arrived with the first wave of Ukrainian immigration to Canada, the second wave of immigration to Canada, the third wave of Ukrainian immigration to Canada, or the fourth wave of Ukrainian immigration to Canada. So in result, only a few handful of Chemni Dita did the homework, along with my cousin Bob from Edmonton. But the charts I could have created from your answers sort of should have kind of looked like this. As we can see, the word pirohi is more commonly heard out west, although the word vorenik is still used there. But out in eastern Canada, the word vareniki rules, and pirohi is seldom, if ever, heard. So why is that? Why do different provinces call the delicious dumpling different things? Well, the answer lies in our history, doesn't it? Nerd. We learned last week that the Ukrainians that came during the first and second waves came mostly from western Ukraine and settled primarily in western Canada. Now let's look at the word pirohi itself. Where does it actually come from? This chart shows that the word pirohi itself is only used in western Ukraine and nowhere else in Ukraine. So there is no surprise it carried over to western Canada when western Ukrainians settled there. Now you may be thinking, but my family is from western Ukraine and I eat vareniki. Fear not, fellow foodies. To illustrate the answer, let me tell you a story. Once upon a davnim-davno, there were no cars. Anywhere. No way! When the first Ukrainian settlers arrived on the prairies in the 1890s, the first motor car had just been invented and wouldn't really hit the streets of Canada for another decade. So what do you think the first and second wave actually called this newfangled contraption in Ukrainian? I don't know. The gara! With no Ukrainian word for the thing, the first and second wave took the English word for a little Ukrainian spin. But as time went on, the word automobile was introduced to Ukrainian speakers in Europe, and they translated it into Ukrainian as avto. This new word for car was heavily used by Ukrainians that came to Canada during the third wave of immigration in the 1950s. The word avto soon became what most Ukrainians used across the country, especially since the Ukrainian schooling system was becoming more standardized, and Ukrainian-Canadian organizational life exploded with polemical fervor. Which means that Ukrainians like to publish their ideas and opinions. All of them. So with all the linguistic influence coming into the country, the word avto was soon becoming the accepted Ukrainian word for car in Canada. Until the mashina arrived. The fourth wave of Ukrainians used the word mashina, and it sounded so strange to Ukrainian Canadians that were used to calling it avto. It was called the machine? They also used words like mahazin and toilet, and insisted that these were the proper Ukrainian words to use. Mais qu'est-ce que ça veut dire? It means that different waves of immigration that came at different times used different words for the same thing. So now back to vareniki. Pirohi. Delicious. As we can see, the use of the word pirohi declined in each new wave of immigration over time. This is possibly for several reasons. First of all, the waves became more mixed with people coming more and more from all corners of Ukraine, not just western Ukraine where the word pirohi was used. And two, the word pirohi was seen as a regional word and was not used in official Ukrainian language textbooks or publications very often. In the end though,
Both words are just as delicious and just as relevant to explaining our experience as Ukrainian Canadians. Using either word will tell a lot about your family's history in Canada and their origins in Ukraine. So the next time you pick up a bowl of these, just smother them in sour cream and thank your family for their long and hard journey in getting you here and eating them in the first place. Until next time, smashnoho! I'm gonna get fat doing these videos. Oh yeah. Attack Next Generation оголошує конкурс для дітей віком від 7 до 15 років. На кращий сніданок для мами. Ви можете виграти приз! Умови конкурсу. У день матері приготуйте сніданок для мами. Запишіть на відео до 30 секунд і перешліть на наш імейл до 14 травня. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на серію віртуальних концертів 10 травня о 2 годині пополудні на сторінці Facebook Kung Fu Ukrainian Canadian Art Foundation Kung Fu Gallery відбуватиметься концерт вокальної групи «Отава». Зразу з початком концерту о 2 годині. Ланку до цього концерту можна буде також знайти на веб-сайті Kung Fu www.kungfugallery.com. Свята Миколаївська Українська католицька церква проводить тепер служби Божі по інтернету. Звертайтеся, будь ласка, на веб-сайт saintnicholas.ca, щоб приєднатися до служби Божої та літургії. Новини для нашої громади з Отави. Православна церква Христа Спасителя та також Українська католицька церква Святого Іоанна Хрестителя проводитимуть служби Божі онлайн. По інтернету. Звертайтеся на їхні веб-сайти, щоб долучитися до служби Божої. Інтернет-ресурси для школярів шукайте на веб-сайтах школа.ucc.ca або також на m.facebook.com/schooluA.org. Українського танцю в Отаві світанок запрошує вас ділитися вашими відео та фотографіями, як ви проводите час вдома. Висилайте ваші інформації на email svitanok.otava@gmail.com. Катедра Святого Володимира на 400 Баттер-стріт повідомляє, що всі церковні відправи можна дивитися на линку по YouTube, який поданий на ні. Можна переглянути дуже цікаві сторінки організації для нашої молоді. На YouTube є Сум Місісага та UNF Kids Canada, також є веб-сайти www.sum.org або kids.unftoronto.com і також plast.ca. І на інстаграмі можна знайти UNF Kids, Сум Місісага та Plast. 55-й канадський український національний фестиваль у Дафені, Манітобі буде відбуватися від 31 липня до 2 серпня. За квитками та інформацією звертайтеся на веб-сайт www.cnuf.ca. Повідомляє, що всі громадські оголошення, подані до речінця ефіру, проголошується на нашій програмі. Якщо ви бажаєте дізнатися більше інформації про певну подію, просимо звертатися до організаторів подій. Наша програма надійшла до кінця. Бажаємо вам гарно провести вихідні і бажаємо усім здоров'я та безпеки. Я Олександра Голик, разом з вами будуємо майбутнє нашої громади.